Україна в скорботі з Уманню. 23 загиблих, із них 5 дітей, і ще 18 постраждали. На місці зруйнованого ракетою під'їзду 9-поверхівки зараз тривають пошуково-рятувальні роботи. Під завалами ще можуть бути люди. Сьогодні під руїнами почалася пожежа, вогонь роздмухало вітром, і рятувальники його приборкали. І в якому стані зараз постраждалі внаслідок ракетного удару, якої допомоги вони потребують? Просто зараз ми маємо дізнатися від Сергія Діброва. Я бачу, вибачте, Дуброва, першого заступника міністра охорони здоров'я. Він уже на зв'язку з нами. Пане Сергію, добрий день. Доброго дня. Ми щойно були в лікарні. Наразі в лікувальному закладі в міській лікарні Уманській лишається 5 хворих. Одна пацієнтка готується на випуску, одна пацієнтка перебуває в тяжкому стані, відділенні інтенсивної терапії з тяжкою черепно-мозковою травмою. Зараз вирішуємо питання щодо переведення її до міста Києва з метою подальшого проведення оперативного втручання з метою видалення уламків, які лишилися в порожнині черепа. Скажіть, чи є в лікарнях все необхідне для надання допомоги пораненим? Чи є потреба в лікарях з інших регіонів, можливо? Чернігівська область дуже оперативно мобілізувала свої ресурси. В лікувальних закладах наразі хворі перебувають лише в міській лікарні міста Умань. Абсолютно всім забезпечено, всім хворим була надана допомога. Пацієнтка з черепно-мозковою травмою, про яку я говорив, вона прооперована. Перший етап виконано. Надалі вона потребує лікування в спеціалізованому нейрохірургічному стаціонарі. По медикаментах, по забезпеченню все абсолютно є. Поруч зі мною хлопці з бригади екстреної медичної допомоги, медицини катастроф Черкаської області, які працюють, персоналу достатньо, лікарів достатньо. На місці було розгорнуто декілька мобільних пунктів, в тому числі в школі неподалік був розгорнутий мобільний пункт допомоги. Всього протягом минулої доби допомогу в мобільних пунктах отримали 132 людини і на сьогоднішній день 34. Скажіть, а що із кров'ю для поранених? Чи потрібні донори, можливо, зараз? Наразі донори не потрібні, та препарати, в тому числі препарати крові, які були в банку крові лікувального закладу, їх було достатньо. В принципі, потреби в медикаментах або крові, або препаратах крові наразі немає. А щодо психологічної допомоги, чи багато постраждалих її потребує, чи вистачає відповідних фахівців у цьому плані? 4 пацієнтів були госпіталізовані в зв'язку з гострими психічними розладами до районної лікарні міста Умані. Була надана допомога. Наразі вони вже виписані з лікувального закладу. А ті люди, які зверталися за допомогою до мобільних пунктів, розгорнутих безпосередньо біля розруйнованого будинку, вони переважно всі звертались саме за психологічною допомогою. Так. Ви казали, що одного з пацієнтів транспортували у Київ. А чи не буде необхідності когось, можливо, надати комусь допомогу за кордоном? Чи є настільки тяжкі випадки? Не транспортували, це зараз питання. По переводу є попереднє узгодження з керівництвом департаменту охорони здоров'я Черкаським, з керівником департаменту охорони здоров'я міста Києва. А зараз вирішується питання в міській лікарні Чернігова. Пацієнтки стабілізували, первинне оперативне втручання провели. Для подальшого оперативного втручання пацієнтка буде переведена. Потреби в лікуванні за кордоном наразі немає жодного з постраждалих. Пане Сергію, дуже вам дякую за цю оперативну інформацію. Це був Сергій Дубров, перший заступник міністра охорони здоров'я. Він розповів нам про стан постраждалих внаслідок ракетного удару по багатоповерхівці в Умані.